что происходит? Ночью полетели стекла, и все загорелось. Загорел склад полностью с магазина, с товара. Сгорел дом, где жили, второй весь этаж. Крыша сгорела. И все погорело. Тут, на одному з місць, куди влучив снаряд, був магазин сантехніки. Тепер він має такий вигляд. Відкрили його та працювали подружжя Клименків. Людмила та Олександр після виїзду з Луганську в 2014 році намагались облаштуватися в Миколаєві. Купили тут участок, построили дом, магазин, почали заново працювати, заново жити. За ці 8 років чуть-чуть піднялись, ну от. Опустились. Опять опустились. Нас опять освободили. Их освободили хорошо. Ничего не осталось. Ни одежды, блин. Ни техники, ничего. Ни товара в магазине. Все сгорело. Здесь у нас был склад с товаром. Там сгорело все. Там первая упала туда наверх, на крышу. Разорвалась, да. А потом, ну, вторая или одновременно. Там вот где-то вот в районе той кусти, что он соседки... Побило, да, і воно пішло одразу возгорання. Да. Неподалік завалена щогла електромережі. Люди, які працюють поряд, про прильот кажуть так. Чувствовали, як трухануло. Ночью, да, слышно було взриви. Ну, взриви, вони постійно йдуть. І вже непонятно, хто куди летить. Цей взрив було слышно. Відомо про травмованого патрульного, який перебував неподалік місця обстрілу. Головний лікар лікарні швидкої медичної допомоги Олександр Дем'янов прокоментував його стан так. Внаслідок вибухової травми отримав осколкове поранення гомілки, з чим був доставлений до швидкої медичної допомоги, до лікарні, і був госпіталізований. Прооперований. Зараз стан його задовільний, він знаходиться в загальному відділенні травматології, йде на одужання. За минулу добу на Миколаївщині поранення отримали 10 людей. Дітей серед постраждалих немає. Про це повідомила голова обласної ради Ганна Замазієва. Щодо загиблих, станом на 11:50 інформації немає.